принесе нам мир, це питання задає, хто до вічності йде, але наше майбуття. Цей прийдешній рік, що прийдеться нам зустріть, може більше перешкод, сліз і тривог, відчине Бог всякий страх, серця нашого і жах, бо і з нами повсідні перешкоди не страшні. Пильнувати будемо ми, бо часу не знаємо дня, прихід нашого Христа. А якщо Христос прийде, чи пильнуючи знайде, чи готові будемо ми відірватись від землі. Новий рік, що з собою він несе.